Моє вітання. Сьогодні поговоримо про те, як нині долучитися до лав Сил оборони України. Яка різниця між мобілізацією та контрактом? І яку роль відіграє лист відношення або рекомендаційний лист? Давайте будемо розбиратися. Цьогоріч в Україні запрацювали рекрутингові центри української армії. Зокрема, у Запоріжжі такий відкрився у березні на базі одного з снапів. За даними начальника головного управління персоналу Генштабу Збройних сил України Романа Горбача, загалом в країні станом на липень діє 28 таких центрів. Яка їхня роль і що гарантує військовозобов'язаному потрапляння на бажану посаду та в обрану військову частину, пояснила працівниця Запорізького рекрут-центру Олена Скиба. Центр рекрутингу, він створювався від Міністерства оборони, тобто ми не співпрацюємо з військкоматами, ми не видаємо тут повістки, ми просто консультуємо людину, коли вона до нас приходить, ми її консультуємо, можемо надати вакансії, які в нас є потреби, і він сам обирає, куди він хоче потрапити, куди він хоче піти. Ми питаємо у нього, хто він за фахом, яку освіту він отримав, що він вміє, а далі вже підбираємо те, що він може бути корисним, цінним у військовій службі. Коли він приходить, ми спілкуємося, з його слів ми заносимо невеличку анкету, яку бачимо тільки ми. Цю анкету ми не відправляємо в військкомат. Тобто ця анкета треба тільки нам, для того, щоб ми могли згадати, хто до нас звертався і беремо мінімальні дані його. Тобто ми не беремо, де він мешкає, ми не беремо його паспортних даних, ми не беремо дату народження, ми не беремо ідентифікаційний код. Ну, тобто ім'я, телефон і трішки про освіту, трішки про навички, трішки, тобто просто він місцевий, або він ВПО, або де він, з якого міста він переїхав, перемістився. І такі загальні питання, обмеження, чи має людина, чи не має обмежень, чи володіє іноземною мовою, це по навичкам. Олена Скиба каже, бувають випадки, коли спочатку чоловік чи жінка шукає собі посаду, військову частину, а вже потім звертається до рекрут-центру за консультацією. Найбільше користуються попитом такі посади, як водій, розвідник, оператор БПЛА, логіст, медик та кухар. Втім, останні дві потребують фахової освіти. Звернувся до рекрут-центру, як тільки дізнався, що він відкрився в березні. Чому звернувся? Тому що хочу захищати свою батьківщину, хочу вже Бердянськ. Перенаправили до військової частини, там, де я отримав відношення до ТЦК, щоб пройти всі ВЛК. Хотів стати артилеристом. Чому мені подобається це? Тому що, як кажуть, артилеристи – боги війни. Але ще подобається, як розлітаються російські війська і виходять з нашої території. З 19 березня по 8 липня в рекрутинговому центрі зареєстрували 1761 звернення. Там опрацьовують дані по 244 людям. До війська вже працевлаштували одну жінку, а також 32 чоловіка, які нині несуть службу у різних бригадах. Коли у нас є представники військових частин, людина, коли приходить, вона тут ж може зразу поспілкуватися з ними і обратися для себе той напрямок, ну, наприклад, якщо це військова частина, вона там на Запорізькому або на Херсонському напрямку, те, що їй ближче. Не у всіх військових частинах, наприклад, є якась посада, на яку вона претендує, тобто або вакансія вже зайнята. І тоді він обирає між тими військовими частинами, куди він хоче піти. По-перше, ми розповідаємо, які вакансії є у нашій бригаді. Ми дивимося ті документи, які приносять потенційний військовослужбовець, та рекомендуємо йому проходити службу на певних посадах. Тобто, якщо він фахівець десь якоїсь спеціальності, якої є потреба бригади, ми намагаємося його влаштувати на ту спеціальність, яка буде найбільш корисна для бригади. Ми набираємо військовослужбовців по мобілізації і по контракту. Є певна різниця. По мобілізації це трохи швидше. І є можливість потім перейти на контракт, тому це пріоритет. Можемо і по контракту, це буде трохи довше процедурно. По мобілізації ми забезпечуємо проходження психолога, наших лікарів,
бригадних, а також забезпечуємо проходження цієї людини, доводимо його до ЦЦК, проводимо через ЦЦК, бо офіційно вона все одно повинна пройти. І надалі вона йде в учбовий центр вже в НГУ. Але після проходження базової підготовки вона повертається вже на визначену посаду, яка за нею зарезервована. У нас, перше, піхота, розвідка, танкісти, зенітники, артилерія, противотанкові керовані комплекси, БПЛА, РЕБ, майже вся номенклатура посад, яка існує в Збройних силах України. Коли людина йде до безпосередньо до рекрутингового центру, коли вона йде до бригади, то її службовий шлях стає більш прогнозованим. От вона сама може обрати посаду, місце служби, а не чекати, коли її розподілять. Без роботи ТСК рекрутинг сам теж працювати не буде. І в даному випадку ми працюємо в тісному взаємодії, в тісній взаємодії. Також не виключаються і такі моменти, коли і військові, РТЦК допомагали нам, запропонували, коли до них звертаються громадяни, що хочуть, наприклад, в 110-й бригаді в Запорізькій проходити службу. Також я з ними спілкуюсь, підходить або через бригаду, або через рекрутерів наших безпосередньо батальйонів бригади. Проводимо процедуру також призову. Я працюю в співпраці з кол-центром командування сил територіальної оборони. Вони розміщують також рекламу на всіх доступних платформах. Рекрутер веде людину по всім етапам. Задача наших дівчат, власне, людина вже заходить в систему, вона має потрапити у військову частину на відповідну посаду. І навіть після цього вона може при потребі спілкуватися. Тобто, якщо в процесі виникають якісь питання, по-перше, дівчата повинні це контролювати, по-друге, у людини є можливість набирати свого рекрутера і казати, у мене проблеми. Втім, якщо ви завчасно не шукали вакансію та не дізнавалися інформацію про обрану бригаду, на етапі мобілізації в рекрутингу центрі вже не допоможуть обрати посаду. Як взагалі людина потрапляє до війська? Це або військова служба за контрактом, або призов по мобілізації. Також громадянин військовозобов'язаний може вступити до війська через навчання. Тобто він може вступити до вищого військового навчального закладу або до військового коледжу. Що стосується порядку потрапляння до війська. Да? Людина, яка отримує, відповідно, там викликається до територіального центру, вона проходить, або якщо термін, скажете, не так давно вона вже проходила, громадянин, військовозобов'язаний, військово-лікарську комісію, він визнаний придатним, то одразу там після оформлення відповідних документів він вже потрапляє до команди, яка вже направляється до відповідних навчальних центрів. Це базова підготовка загальновійськова, яка триває 30 днів. І вже після цього, в залежності від фаху, тобто тої посади, на яку він вже буде направлятися, це там повар, медичний працівник, там оператор дронів, стрілець, гранатометник. В залежності від специфіки виконання бойових завдань, або взагалі виконання службових обов'язків. Окрім звернення до рекрут-центру та мобілізації, чоловік чи жінка можуть укласти контракт безпосередньо з обраною військовою частиною на визначену посаду. Але для цього також треба звернутися до ТЦК та СП. Що стосується військовослужбовця військової служби за контрактом, то також в нас основна частина військовослужбовців військової служби за контрактом, вони 100% направляються вже в навчальні центри, маючи на руках відповідні рекомендаційні листи. У будь-якому випадку територіальні центри здійснюють формування особової справи, тобто збирають ті документи, які необхідні для прийняття військової людини вже або до навчального центру, або до військової частини. Не існує механізмів інших на даний час потрапляння до війська, не потрапивши до територіального центру. Втім, цьогоріч 9 липня Кабмін опублікував постанову про внесення змін до порядку проведення призову громадян на військову службу під час мобілізації на особливий період.
Якщо її ухвалять, командири військових частин зможуть здійснювати призов військовозобов'язаних, які виявили бажання приходити військову службу без участі у цих заходах ТЦК та СП. Поки ж гарантією потрапити в обрану бригаду і на обрану посаду лишаються рекомендаційні листи або листи відношення, говорить Андрій Якунін. На даний час у нас як і в територіальних центрах працюють рекрутингові групи відповідних військових частин, так вони можуть працювати самостійно. І коли проходить, скажімо так, співбесіда між кандидатом військовозобов'язаним та цією рекрутинговою групою, якщо вони доходять згоди, ну в якому плані доходять згоди, тому що знову ж таки ми розуміємо, що не всі бажаючі можуть потрапити до війська. Так, також є відповідні вимоги за віком, за станом здоров'я, за освітою, є перелік відповідних посад, на які можуть взяти відповідна військова частина. І коли всі ці питання, скажімо так, вони влаштовують як і рекрутингу, представників рекрутингу, так і військовозобов'язаного. Такому військовозобов'язаному надається письмовий рекомендаційний лист. Цей рекомендаційний лист каже про те, що після проходження навчального центру військовозобов'язані потрапляють до відповідних батальйонів резерву, де проходять підготовку. Так, це майже те ж саме, що і навчальний центр, але саме вони на базі кожного оперативного командування сформовані такі навчальні батальйони, до яких потрапляють саме за рекомендаційними листами. І після проходження відповідної підготовки або навчання в цьому батальйоні, такий військовозобов'язаний вже на той момент військовослужбовець направляється до відповідної військової частини. Здавалося б, що на цьому етапі не має виникати проблем у охочих приєднатись до глав Сил оборони України, оскільки лист відношення гарантує потрапляння до обраної бригади і на посаду. Проте, варто розуміти, що є пріоритетні і непріоритетні військові частини, повного переліку яких у вільному доступі немає. Також варто зважати на те, що людина може не підійти для обраної вакансії або ж не опанувати її навички, хоча і матиме лист відношення. У цьому випадку їй запропонують інший варіант. Також є перелік частин пріоритетного комплектування, які, якщо людина бажає потрапити до цієї військової частини, вона попадає до цієї військової частини. Навіть якщо є якісь, ну це частини більшості своєї там тилового забезпечення або ще якісь, скажімо так, специфічні. В такому випадку такі люди формуються відповідний список і направляються на погодження до Генерального штабу. Після отримання письмової погодження відповідного з Генерального штабу все одно, тому що ну, в будь-якому випадку не тільки бойові частини потребують докомплектування. В ідеалі, зазвичай, так, воно мало би гарантувати, що людина, яка взяла відношення, вона потрапляє саме в цю частину. Але ми розуміємо, що інколи система дає збій і можуть рідко трапитися такі випадки, коли людину, якщо є терміновий якийсь набір для формування інших частин, можуть взяти в іншу частину. Тому треба десь людині в військкоматі бути трошки більш налаштованим і відстоювати свої права. Знайти бажану посаду у війську нині можна і в інтернеті, зокрема на OLX, Work.ua та LobbyX. На цих платформах розміщують свої вакансії Збройні Сили України та Державна служба зайнятості. Манюня Таксерокс – діючі військовослужбовці 108-ї окремої бригади тероборони. Аби потрапити до армії, вони розмістили свої резюме на одній із цих платформ. Далі пройшли співбесіди та отримали листи відношення. Мені зателефонували з ТЦК і запросили на співбесіду до них. Там ми все обсудили, військово-лікарську комісію треба було пройти, і вони сказали, що мені будуть телефонувати бригади, представники бригади, і будуть пропонувати в них вакансії. Я ще завчасно знала, що я там хочу піти зв'язане щось з дронами, працювати з дронами, тому що мені це дуже подобалось. Мені подзвонили з 108-ї бригади і запропонували там на оператора, але там ще було декілька варіантів, і мене переубідили в тому, що краще там на дешифрувальника. З дешифрувальником я плюс-мінус у знайомих дізналася, що це, як це, там, в кого вони є в бригаді. То вони мені розповіли, тому я вибралася саме сюди. Я шукав вакансії, в яких я був впевнений, що я зможу знадобитися, що моїх знань буде достатньо, щоб виконувати ту чи іншу роботу. Розглядав вакансії оператора БПЛА, все, що зв'язано з технікою, РЕБ. Ну, тобто те, що, в чому я більш-менш щось розумів. Резюме я робив
точно так же, як робив до цього, влаштовуючись на роботу на якусь більш-менш важливу посаду. Вказував і посаду, і свій досвід роботи повністю, там навчання, інтереси. Ну, максимально я намагався викласти все, що сам про себе знаю, щоб не було там зайвих питань. Я вибирав виключно вакансію, а де знаходиться яка бригада, мене це не дуже турбувало. У мене була серія співбесід з керівництвом, з взводним, з ротним, але це все було по телефону, бо далеко один від одного. Коли вже ми зійшлися на тому, що ми один одного влаштовуємо, отримав лист відношення, з ним пішов до військкомату, пройшов ВЛК і все, поїхав навчатися в учебку. Коли я шукав інформацію, як це все працює, багато де було вказано, що лист відношення – це дійсно документ, який дозволяє потрапити туди, куди ти збираєшся, а не просто там якась бумажка, яку можна там викинути і все. Я отримав лист відношення, звичайно, оригінали. З ними я вже пішов в військкомат. Там є окремий кабінет для тих, хто хоче служити за контрактом. Чув багато страшилок, хвилювався, і не я один хвилювався. Уточнював у знайомих, котрі пішли служити за контрактом, тобто консультувався з тими, хто воює вже досить давно. Мені здається, не вистачає більш повних списків посад і чим ці посади займаються. Тобто дуже часто я знаходив посаду, яка звучить, ніби підходить, а виявлялося, що ні, що там зовсім інші там службові обов'язки і так далі. А порада тим, хто захоче піти, це в першу чергу шукати саме посаду, в якій ви впевнені, що ви зможете працювати. Нині рекрутингова кампанія триває по всій країні, а бригади розміщують анкети на своїх сторінках у соціальних мережах. Після їх заповнення можна пройти співбесіду або ж особисто, або ж телефоном. Люди потрібні скрізь, в тому числі і FPV-пілоти, оскільки зараз розвивається ця тема. Потрібні пілоти, потрібні техніки, які будуть готувати міни для цих скидів, для мавіків і безпосередньо снаряди, бомби для FPV-дронів. Тому потрібні і водії, які будуть доставляти цю зброю. В кожному підрозділі є в нас вільні вакансії, які потребують заповнення. В тому числі і може бракувати навіть хорошого діловода, який знає гарного комп'ютера, який знає Excel. Будьмо відверті, підбір кадрів якісний не відбувається зараз, а кого прислали, з тим і працюємо. І відібрати людину максимально, щоб вона була ефективна на певній посаді, це треба мати запас якихось людей. Треба мати якісний підбір персоналу. Ми створили спеціальну анкетку з QR-кодом, заповнивши яку, можна залишити заявку всім бажаючим, які хочуть служити саме в нашій військовій частині. Заповнивши цю анкетку, свої там мінімальні персональні дані, вибравши бажаний підрозділ, того ж дня наші спеціалісти зв'язуються з цією людиною, уточнюють певну інформацію. І якщо в нас є для них хороша пропозиція, яка їм підходяща, так ми надаємо відношення цій людині. І людина вже у військкомат йде з певним відношенням, що вона хоче служити саме в нашій частині. Більш провірений, більш надійний варіант – це коли людина звертається безпосередньо в військову частину, і тут ми надаємо їй відношення. Лист відношення – це документ, який надається особі про те, від імені командира бригади, про те, що військова частина саме цю людину бере на службу, на певну посаду, зобов'язується взяти. Контракт – це вже коли людина приходить до нас, стає на службу і підписує контракт, і служить уже по контракту.
підрозділ налічує багато різних за планом посад. Це як включаючи і групи спеціального призначення, де не відбираються бійці гарної фізичної форми. Це відділ інженерів, які займаються настройкою і, скажімо так, регулюванням БПЛА. Також є підрозділ радіоелектронної боротьби, радіоелектронної розвідки, є підрозділ артилерії, також всі види БПЛА, це мультироторного типу, літакового типу, FPV зараз дуже непогані результати показує. При співбесіді можна обов'язково мати вже якісь з собою підтверджуючі документи, можливо, якихось закінчених курсів, якісь здобутки. Від нас отримати після співбесіди лист відношення для того, щоб гарантовано потрапити саме до нас в підрозділ. Можна долучитися в соціальних мережах, телеграм-каналі, називається «Крила Омеги», підрозділ Центру спеціального призначення Національної гвардії України. Є посилання, де зазначається, що йде набір в зв'язку з збільшенням штату.